Ви любите малювати? Я дуже люблю, і тому мені було цікаво поспілкуватись з художником, який малює китайські картини. Подробиці далі. Дивимось. Ви дуже любите малювати. А чи знали ви, що створювати справжні шедеври дуже легко? Навіть той, хто ніколи не сподівався стати художником, може цього навчитися дуже швидко. Ключ до успіху – китайське мистецтво усін. Але щоб вміти малювати такі чудові картини, не треба їхати до Китаю. Цього можна навчитися і в Харкові. До нас завітав художник, який відкрив кілька таємниць цього мистецтва. Ми запитали у нього, а чому саме китайські малюнки зацікавили його? Началось все давным-давно в детстве, мне было лет 10-11, когда я пришел в школу восточных единоборств, это была школа Ушу. И тогда я впервые познакомился вообще с тем, что называется традиция, культура Китая. Мои учителя, которые обучали меня в Ушу, они показали и... Це перші для мене приклади китайської живописи, китайської каліграфії. Китайське мистецтво – це не просто набір рухів пензликом. Це справжній погляд на світ. Китайці вірять, що в людині має бути прекрасним усе – і душа, і тіло. Кожна травинка для них чарівна, кожну частинку вони дуже довго вивчають. Нам би це було жахливо нудно, чи не так? Європейці люблять усе робити швидко. Але малювати у такій техніці справді швидко і цікаво. Лет 10 назад в Москві появился человек, которого зовут Максим Парнас. Это заслуженный художник России, и это человек, который, в общем-то, свел вместе, да, европейский подход в плане там, скорости, быстроты достижения каких-то вещей, да, и быстроты освоения. И система пяти первоэлементов усин объединив их вот в то, что на сегодняшний день называется живопись усин. Уявляєте, щоб створити ці чудові картини, необхідне надзвичайне приладдя. Папір, виготовлений з рису, спеціальний китайський пензлик та туш. Навчитися можна легко, якщо тобі допомагають педагоги. Это живопись, в основе которой лежит 5 движений. 5 движений кистью, 5 мазков, грубо говоря, да, из которых, в общем-то, и складывается все остальное. Поэтому это живопись, это техника живопись. Она очень быстра в освоении, да, то, что подходит европейскому человеку. Осваивается все, начиная с бамбука, орхидеи, хризантемы, тех четырех благородных, которые занимают такую, да, фундаментальную ключевую позицию китайской живописи. Кожному, певно, цікаво подорожувати, пізнавати щось нове, а тим паче навчитися чомусь дуже гарному. А всіх, кому стало цікаво навчитися малювати, чекають у першій харківській школі мистецтва «Усінь».